Дорогі друзі, тема сьогоднішніх роздумів буде «Непохитно тримайся надії». Непохитно тримайся надії. Псалом 42, 5 вірш. Ми читаємо такі слова, послухайте уважно. «Чому ти сумуєш і чому мене тривожиш? Поклади надію на Бога, адже я буду Його прославляти». Бог мій, спасіння моєї особи. Дуже цікаво, коли ми читаємо такі вірші, ми маємо таке конкретне повеління. І тут автор цього псалма, 42-й псалом, 5-й вірш, на жаль, я не встиг його поставити на екрані, але дивіться, він каже так, він сам з собою розмовляє, поклади надію на Бога. Надіятись на Бога. Це рішення має бути. Воно пов'язане не просто з тим, що воно автоматично якось збудеться. Тому ми читаємо такі вірші, такі заклики в Писання до того, щоб ми покладали свою надію на Бога, щоб ми трималися цієї надії. Мені сподобалось на цьому тижні, коли просто роздумував, читав різні статті і... Попалася одна думка, дуже влучна, мені здається, Джона Пайпера. Він каже так, послухайте, надія на Бога не є природньою для таких грішників, як ми. І це дійсно так. Тобто надіятись повністю на Бога для нас це не природньо. Ми повинні проповідувати її собі і проповідувати старанно і наполегливо. Інакше ми поступимося місце пригниченому і занепокоєному духу. Тобто він каже, що для нас неприродньо просто так надіятись. Це не видається нам просто і легко. Це дійсно певна боротьба. Тому ми читаємо в посланні до євреїв в 10 розділі, в 23 вірші, євреїв 10:23, непохитно тримаємося визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Тому ми маємо, як і в старому заповіті, так і в новому заповіті, цей заклик триматися, додається в новому заповіті в євреям, непохитно триматися надії. Тобто це заклик до нас, і це те, що ми маємо проповідувати самі собі. Мова йде про справжню надію. Сьогодні я не буду сильно розкривати тему, саму надію, тому що я думаю, що ми розуміємо, що мається на опні погляди на надію, які існують у деяких людей. Наприклад, коли ми говоримо про надію, вони вважають, що надія – це більше схоже на ескапізм. Тобто, коли я намагаюся якось уникати яких поганих відчуттів або проблем. Так? Тобто, надія нам потрібна апріорі, тому що є проблеми, є якісь моменти, які важкі для нашої душі, для нашого життя. Є випробування, там, фізичні проблеми, фінансові і так далі, інше. Тому нам потрібна надія. Для багатьох людей надія – це просто колись буде добре. Да? Тобто я розумом чи серцем якось хочу уникнути реальність того, що я зараз проживаю. Поганий стан того, що я зараз відчуваю. Хочу, щоб колись було добре. І я просто собі втішу тим, що колись буде добре. Але це ніяк не впливає на сьогоднішній день. Це не дуже вдалий погляд на надію. Є ще такий земний погляд. На жаль, я думаю, що більшість людей сьогодні, які не знають Бога, бо всі в якомусь мірі мають надію, і є тенденція людини, тобто надіятись, потреба серця, але багато хто просто складає свою надію на жаль, на тимчасові речі земні, які проходять, вони дуже слабкі, вони мінливі, проходять, да? Тобто дім, гроші, фінанси, здоров'я. Багато хто надія на це, але ти це не контролюєш і ти не знаєш, чи ти дійсно можеш якось це отримувати. Коли ми говоримо про справжню надію, ми говоримо про ту міцну надію, яку у нас є в Ісусі Христі. Надія, яка є результатом Євангелія Ісуса Христа. Те, що Христос пообіцяв того, що Він спас нашу душу і Він є нашим викупителем, того, що Він нас встановив і обіцяє нам Його присутність, Його силення і так далі. Тому заклик такий – триматися цієї надії.
Коли я думав, що найкраще може ну, в Біблії, які ну, момент історії або людина може це представити, подумав про одного пророка в Старому заповіті, і це пророк Єремія. Ми сьогодні будемо читати, дивитися від однієї спів, чи, можна сказати, поезію, яку він написав. Це плач Єремії. Дуже такий печальний, скорботний плач, але через нього, як не дивно, плач про біль і про руйнування, про розвалини Єрусалима і Ізраїля взагалі, ми знаходимо там дуже чітке послання стосовно і вчення, стосовно надії, як ми можемо триматися надії. Отже, хочу, щоб ми повернулися в старому заповіті до книги «Плача Єремії». Коли ми думаємо про цього чоловіка, хочу пару слів сказати стосовно цієї книги, для того, щоб ми зрозуміли, тому що ми конкретні уривки побачимо, подивимо сьогодні, які навчать нас, просто покажуть, як ми можемо практикувати оце, ну, як надіятись, як триматися цієї надії непохитно на Господа. Подивіться на цю людину, на Єремію, просто щоб вміститись трохи в контекст. Єремія, він був один з проповідників Старого Заповіту, якого Бог посилав для того, щоб попереджувати Ізраїля стосовно їх гріхів, тому що їм треба ну, розкаятись, покаятись і навернутися до Господа. Чому? Тому що Господь вже готує дуже серйозну дисципліну, ну, по причині того, що Ізраїль відходить від Господа. Єремія десь 40 років проповідує і попереджає Ізраїль, виявляє серце і гріх того, що вони відходять від нього, того, що вони ну, обійняли, скажімо так, гріх, того, що вони серцем все більше і більше відходять від Господа. І Бог через пророка, одна з основних його тем проповіді, чи те, що він, ну, Бог через пророка говорив для народу, це те, що ви мусите зупинитися, тому що я вже назначив для вас покарання. І це покарання не минуле. Тому він 40 років такого служіння важкого. Якщо ми побачимо його життя саме по собі, навіть до цього моменту, коли він напише цей плач, вона вже дуже важке життя, дуже важке служіння. Ми бачимо, що його, ну, сім'я його не приймає. Хоча, якщо ви ну, трохи досліджували пророка Єремія, він був з, ну, з такої, ну, його сім'я були священники. Тобто це був рід, який був при храмові, і вони були в служінні. І його рідний дім, сім'я, вони не сприйняли ну, його проповідь, те, що він говорив для народу. Ми бачимо, що Бог посилав його не просто так, ну, десь в церкву проповідувати, і Бог його посилав в самому храмі для того, щоб попереджати і докоряти народу в тому, що вони роблять неправильно. Бог теж його посилав і перед царями для того, щоб він їм попереджав. Тому дуже важке життя у нього було. Це був дуже важкий час, час політичної такої нестабільності. Єремія був той пророк, який прожив, скажімо так, ну, під час останніх 4 царів Ізраїля, до того, що Бог наведе Вавилонське військо і повністю забере в полон і заберуть, ну, буде така певна депортація Ізраїля в Вавилон і повністю зруйнують Єрусалім і сам Ізраїль теж. В момент, коли це збувається, коли Навуходоносор, ну, скажімо так, останній момент, останній раз заїжджає в Єрусалім і повністю руйнує те місце і забирає останніх людей в полон до Вавилона. До цього моменту Єрусалім був оточений 2 роки. Тобто це не момент ну, служіння пророка, де, в принципі, у всіх, ну, в усьому суспільстві все нормально і все класно, просто тут одна людина, яка там говорить, попереджає про те, що все погано. Дійсно, стан духовний, соціальний був дуже просто, ну, занепадший. Ось. І дійсно, в 586 році останній момент такий під час дуже багато війн між Єгиптом і Вавилоном і посередині Ізраїль знаходиться. Навуходоносор наводить свої війська, і вони повністю руйнують місце,
вони вбивають людей. Про це, якщо ви читали «Плач Єремії», він трохи описує цю біль, які люди переживають, і голод, і смерть на вулиці. Те, що для нас на сьогоднішній день дуже-дуже зрозуміло. З тим, що Росія робить з нашими містами і так далі, коли ми читаємо стосовно ефекту. Але після таких 40 років проповіді і попереджувань, все ж таки стається те, про що Бог попереджав, і про що пророк проповідував і попереджав Ізраїлю. Ізраїль вводиться в полон. Бог каже: все, досить, моє терпіння має ліміт. І я мушу вас покарати. І тоді, коли це сталося, Єремія залишився в живих, йому дали за певних обставин вибір, або піти в Вавилон, або залишитись в Єрусалим. Він вирішив залишитись в Єрусалим. І дуже цікаво, як грецький переклад «Септуагінта», грецький переклад «Старого заповіту», який був зроблений до часів Ісуса Христа. Як починається сама книга «Плач Єремії» в «Септуагінті»? Вона починається так. «Сів Єремія на уламки та почав плакати». «Сів Єремія на уламки і почав плакати». І ось людина, яка бачить, як його народ уводиться в полон, як все зруйновано, як ще тіла лежать на вулиці, і кров, і голод, і діти, чиїх батьків били. І все це дуже така негарна картина. Нібито приходить такий момент, що пророк здається, і в нього сил вже не вистачає, немає. І тому єдине, що він може просто робити, це сісти і плакати. І так у нас з'являється ця книга, яку ми називаємо «Плач». Бачите, 40 років служіння і попереджувань, його стає найгірше, стає те, що Бог попереджав і говорив, що станеться. Але що далі робити, якщо ми дивимося з точки зору пророка? Ще деякі люди залишились в Єрусалим, люди, які там були хворі, бідні. Але що йому далі робити в такий момент? Його служіння не закінчилось, він ще живий. І тому я бачу, що цей такий дуже важливий момент в його житті був, в якому, напевно, як ми читали в цьому псалмі, пророк собі говорить, і починається така боротьба надії. Тобто боротися за цю надію. Хто сказав, що найжорстокіші життєві шторми доводять міцність нашого якоря? Найжорстокіші життєві шторми доводять міцність нашого якоря. І ось для Єремії стає такий момент. Тому що все найгірше трапляється. Але він через таку боротьбу пише ці плачі. І цей плач – це його боротьба з Богом в такому стані розпачі того, що відбувається. Але це боротьба для того, щоб триматися надії. Плач Єремії складається з 5 таких віршів. Це поезія, це 5 окремих таких віршів, але вони дуже структуризовані. Якщо побачите на екрані, от такі 5 розділів, 5 поетичних віршів. Це написано в стилі акровірша. Тобто кожен розділ має по 22 віршів, і кожен з цих віршів починається з однієї літери єврейського алфавіту, який має 22 букви. Але третій розділ, як ви бачите, посерединці, він трохи більше. Він не 22 віршів, а 66. Тому що він більш змістовний. Згідно з такою юдейським підходом для мислення. Тобто центр – це найважливіше. У нас більше ідея така, що кінцівка найважливіша. Так? В них такий образ мислення є, що всередині те, що найважливіше. Тому третій розділ, він трохи ширше. Але він дуже цікавий, і на нього ми сьогодні зосередимось. Чому? Тому що ці 5 окремих віршів, вони дуже цікаві. Наприклад, дивіться, як використовується, якщо ви навіть просто собі включите, послухати оці 5 розділів, це десь 20 хвилин, або просто прочитаєте, ви помітите одну річ, допоможе вам трохи зрозуміти,
деякі моменти. Наприклад, який особовий займенник він використовує. В першому розділі це вона, бо він говорить про Єрусалім, про донька Єрусалима, донька Ізраїля. Він говорить про те, наскільки все зруйновано, як все погано після того, щоб вавилонські війська зайшли і всіх погубили і зруйнували. Другий розділ, він говорить про він, про нього. Це Бог, який все це допускає і робить. І він говорить про те, і він дуже, це дуже важкі питання Богові тоді, і дуже відверте. Не забувайте, що це плач, це відкрита боротьба, але з Богом. Це не просто він жаліється, а він бореться з Господом, і він те, що відчуває, і ту скорботу, і біль, за те, що він бачить навколо себе, він відкрито говорить Богові, але він тут докоряє Богу, і він відкрито говорить: Господи, ти це зробив, ти допустив, ти вбив, ти свою лють, свою, свій гнів допускаєш. Третій розділ, ключовий, і це важливо, чому я про це говорю, тому що ми будемо якраз дивитися цей третій розділ. Особливий займенник там – це я. Я та людина. І це ключовий момент, тому що він дивиться навколо, він дивиться на Бога, а потім в третьому розділі він дивиться на своє серце. І він пише від себе. І ця боротьба, і все те, що коїться довкола, доходить до дуже важливого моменту, до свого серця. І тут відбувається відродження надії. Тут відбувається саме важливий процес, про який ми зараз побачимо. Четвертий розділ, він говорить про вони, тобто це ті, що прийшли і зробили всю цю, скоїли всі ці вбивства і напад на Єрусалим. І п'ятий вірш, завершення по дуже біблійному такому стилю плача, це молитва. І він там говорить про ми разом, ми все ж таки сподіваємось на Тебе, Господи, ми молимо Тебе, наша надія на Тебе, так? Це по причині наших гріхів це робиться, і тому ми сподіваємося, наша надія на Тебе, Ти, Господи, розберешся, ми все ж таки довіряємось Тобі. Ось такі п'ять віршів. Ми зосереджуємось на третьому розділі сьогодні, для того, щоб, тому що там відбувається саме така персональна боротьба. Багато моментів незрозумілих довкола, але дуже важливий момент, що трапляється в третьому розділі, самому ширшому. Ми не всі 66 віршів подивимось, але я хочу, щоб ми разом сьогодні в цьому третьому розділі побачили три таких самих важливих моментів для того, щоб я особисто під час проблем, під час хаосу, під час оцих штормів життєвих, як нам триматися непохитно надії на Господа. Там три моменти. Це в першу чергу нам треба пережити особисту трансформацію надії. По-друге, нам треба оновлене розуміння Бога. І третє, ми побачимо, що нам потрібно звіщати для цього світу, для тих людей, які довкола нас теж страждають, нам треба їм звіщати правильне послання надії. Отакі три речі сьогодні ми подивимося, і це основне, що вчить цей третій розділ цього плача. А хтось сказав, що цей плач – це така впорядкована скорбота, тому що там нібито все хаотично відбувається, так? Але з іншого боку, дивіться, як він це так організовано виклав, так? В таких п'ять акровіршів, і він передає дуже чудову істину. Отже, нам треба в першу чергу пережити особисту трансформацію надії, нам треба оновлювати своє розуміння і бачення того, ким є Бог, тому що він відкривається все глибше і глибше. І нам треба навчитися звіщати через це цьому світові правильне послання надії. Ми перший текст або перший такий уривок, який ми зачитаємо, це з 17 по 26 вірша. А 17 вірш, він трохи так підсумовує перші 16 віршів, де пророк просто Єремія від себе вже говорить не просто про Ізраїль або про Бога, але він зараз каже «я той чоловік», якщо бачите третій розділ, як починається, він каже «я та людина, яка переживає це горе». Так? Тобто, інші померли, місто зруйновано, інші пішли в полон, сім'ї розірване, немає надії, немає храму, немає служіння. Але теж це його торкається. І він зосереджується на своє серце. Він каже «я» і те, що відбувається у нього. Тому ми читаємо, дивіться, прочитаємо цей текст, 17-го вірша. Він каже «покинув спокій мою душу
і я забув про щастя. Я мовив, пропала моя сила, моя на Господа. Він не відчуває, що він може надіятись на Господа, тому що все те, що відбувається навколо, свідчить і говорить про інше. Як можна на Господа надіятись? І в нього сил немає, пропала моя сила. Згадай про мої злі дні та мою скорботу, про полинь та жовч. Оце такий його стан, бачите, дуже гіркий. Глибоко вбилося усе те мені в пам'ять, і душа моя в мені пробита. Це його стан, бачите? Просто немає сили, тому він там сів і плаче. Але дивіться, що він каже. Оце пригадаю я моєму серцю. Те, що ми казали, бачите, критичний момент. Я поговорю, буду проповідувати в першу чергу своєму серцеві. Так? Можу коментувати те, що відбувається, можу аналізувати і дати певні висновки, але дуже важливий момент, дивіться. Я буду зараз говорити своєму серцеві. І тому надіюсь. Ось там воно починається, друзі. Коли ми починаємо втрачати надію, треба повернутися до свого серця. Як ми побачимо, наше серце направити до нашого Господа. Тому що так буває, що, на жаль, обставини або ситуації, або інші речі, ми починаємо наше серце наводити на ті речі. І тоді наша надія в тому, що буде здоров'я, наша надія в тому, що буде мир, наша надія в тому, що будуть гроші або інше. Але не на Господа. І тому він каже, я одне зроблю, я пригадаю, я моєму серцеві, і тому надіюсь. І що він пригадує своєму серцю, дивіться, 22-й вірш, дуже знайомі вірші, це самий центр цього листа, цього співу. Ласки Господні не скінчились. Бачите, до цього моменту можна подумати і читаємо, що нібито все. Ласка Господня закінчила, залишилось тільки його гнів. Його покарання. Але ні, він пригадує в своєму серці, він каже, Господня ласка, вона не закінчилась і не вичерпалась його милосердя. Вони нові щоранку. Велика твоя вірність. Господь, мій уділ. Моя душа говорить, тому і надіюсь на нього. Бачите, сил вже немає. Бачите контраст спочатку? Сил вже немає вже. Моя надія на Господа вже пропадає. Але тут він каже, Господь мій уділ, і моя душа говорить, тому я надіюся на нього. Благий Господь, Господь добрий, до того, хто його чекає, до душі, яка його шукає. Добре чекати мовчки від Господа спасіння. Те, що ми бачимо в цих віршах, і те, що відбувається, те, що пророк починає в першу чергу переживати таку особисту, персональну трансформацію надії. Не просто очікуючи, що щось зовні поміняється, але він починає говорити своєму серцеві. І ми бачимо, як уже фокус від зруйнованого Єрусалима, від людей, які покинули, від такої безнадійної ситуації, він звертається до свого серця. Да, це торкається його серце. І ми на початку бачимо, що пропала моя сила і пропала моя надія, але я починаю говорити і проповідувати своєму серцеві. І що він проповідує своєму серцеві? Він проповідує те, ким є Господь. Він починає передавати, говорити про цю надію саму собі в першу чергу. І ми бачимо, що тут відбувається. Дивіться, для того, щоб моя надія була повністю на Господа, для того, щоб покладатися тільки на нього. Ось що він має робити. І певним чином ми бачимо, що те, що відбувається з Єремією тут, це те, що Господь бере, і Бог має зруйнувати чи забирати нашу надію, коли ми покладаємо нашу надію на будь-що інше. Розумієте? І те, що відбувається навіть в цей момент з пророком, що він починав покладати свою надію на покаяння Ізраїля, можливо, на те, що Господь передумає і все ж таки Навуходоносор не нападе, не зруйнує Ізраїль. Може, це оточення Єрусалима якось закінчиться, і все буде нормально. На зміни обставин. Але дивіться, що він зараз фокусується на Господа. Своє серце він фокусує на Господа. Він відводив її до обставин і наводить до Господа Бога, до його серця. І він починає нагадувати собі дуже важливі моменти.
Ми бачимо, що погляд Єремії переходить від Єрусалима до себе, і ми бачимо, що він переживає цю справжню трансформацію Євангелія. Ми бачимо, що коли я розумію, коли я усвідомлюю в своєму житті крихкість власних сил, коли, і це певний добрий момент, коли я доходжу до такого стану, як ми бачимо в 18-му вірші, коли я кажу, все, пропала моя сила. Тобто в мене немає навіть на що надіятись, у мене вже немає на що впертися. Тобто все, немає сил. Тоді Господь починає працювати. Це скільки разів ми бачимо в Біблії, що Він так робить. І по суті це є основа Євангелія, розумієте? Основа Євангелія – це не коли ми щось заробляємо. Це не те, коли ми добре виступаємо чи добре щось виконуємо, і тоді ми отримуємо щось як приз. А основа Євангелія – це коли ми в першу чергу визнаємо перед Господом і кажемо Йому, що ми не здатні вгодити Йому, що ми грішні люди, і що наше серце, воно нічого доброго не може принести. Це перший крок Євангелія. І тоді Бог робить свою справу. І це те, що Єремія мав зробити. Бачите, забрати всі свої погляди від себе і навернути їх до Бога. То справжня трансформація Євангелія – це коли я розумію крихкість власних сил та необмежену силу Божого спасіння. Дивіться, як взагалі оцей третій розділ проходить. Перший вірш третього розділу – це «Я той чоловік, який зазнав горе». Я той чоловік. На кого фокус? На нього. А як закінчується? Як закінчується? Він каже, я буду надіятись на Господа. Дивіться, що він каже в 25-му вірші. Він каже, благий Господь до того, хто його чекає, до душі, яка шукає його. Бачите, Єремія вже не на себе дивиться, а дивиться на Господа. Взагалі, здесь третій розділ, і взагалом увесь плач, якщо ми дорівнюємо перший розділ і п'ятий розділ, це такий перехід від себе до Господа. І ми бачимо, як Єремія переживає це особисту трансформацію. Він каже зараз в 24-му вірші, він каже, Господь мій уділ. Господь мій уділ. Не я. Бачите, як він відводить від себе. Да, те, що відбувалося, це було дуже важко для сприйняття і для того, щоб зрозуміти. І він не знаходить відповіді на багатьох питань, які він задає в цьому плачі. Чому це відбувається? І чому страждають люди? Але він одне знаходить, одну відповідь. Я підкоряюся Богові. Одна людина сказала, що в нас не завжди є сила або можливість контролювати все. Але у нас є завжди можливість підкоритися. І наша боротьба з надією іноді проходить через таку лінію, де ми боремось, щоб я, Господи, я хочу все зрозуміти, я хочу все контролювати, і тоді я буду надіятись, тоді мені буде спокійно. Але це не є суть Євангелія. Суть Євангелія – це навпаки, щоб відпустити. Це ще, щоб довіритись і щоб сказати, хто такий Бог. Бог добрий. Його ласки не закінчуються. Хто він такий? Він не гнівливий Бог. Він не Бог, який хоче вбити. Ми зараз це побачимо. А Бог, який любить. Тому він зараз може говорити в 26-му вірші добре чекати. Бачите, відповіді немає. Коли це закінчиться? Як взагалі буде відбудований Єрусалім? Коли повернуться всі? Немає відповіді для таких важких питань. Але він розуміє, добре не отримати відповіді, добре чекати. Бачите, він підкоряється. Він підкоряється Богові, його доброті. І тому він переживає на особистому рівні тут таку персональну трансформацію надії. Друзі, ми всі проходимо через такі важкі моменти в нашому житті. В кожному воно по-різному. Але щоб триматися надії, треба розпочати в першу чергу, треба розпочати з свого серця. Забрати свій погляд із обставин, із інших людей і помістити його на себе і сказати, чи дійсно я довіряюся Господу, чи я розумію, хто він такий. І тоді я можу чекати і просто дивитися на Господа. Бачите, як закінчується цей уривок, його погляд не на себе, а його погляд на Господа. І добре чекати мовчки
на Господа. Він вже дивиться, і Господи, ти будеш що зробити. Відповідь буде від тебе, не від мене. Я дивлюся на тебе. Це перший момент. Другий уривок і друга істина тут. Коли він переживає цю таку особисту, персональну трансформацію надії, це веде його до оновленого погляду і розуміння Бога. Більш глибшого, але більш такого яскравого розуміння того, ким Бог є. І, до речі, це те, що Бог робить в нашому житті. Я думаю, що якщо ми відверто скажемо, багато хто з нас живе з такою старою версією Бога, якщо взяти таку мову, не знаю, технічну, да, де потрібно постійно оновлювати програми, да. Багато хто з нас живе з дуже такою старою версією Бога, того, ким він є. Бог – живий Бог, який шукає наше серце, який хоче розкриватися все більше і більше, який хоче, щоб ми його пізнавали все більше і більше. І цей дивовижний, великий Бог, який щось робить, який все контролює, хоче відкриватися собі. І це те, що Бог робить на протязі всієї Біблії, якщо ми бачимо. Бог ніколи не брав, не відкривався однієї людини, і все, досить. Давай, іди, служи, я вже відкрився тобі. Бог постійно далі розкривався себе все більше і більше, показував різні аспекти того, ким він є. Розумієте, навіть фраза просто «Бог є любов». Якщо просто сьогодні кожен з нас дасть відповідь на це слово, що для тебе Бог є любов, ми отримуємо настільки різні відповіді, так? Це чому? Тому що Бог на протязі нашого життя показував, може для кого це просто щось дуже базове і банальне, да? Ну, Бог люблячий, який, може, піклується про мене, а для когось інше це щось більше. Тому дивіться, що відбувається тут. Пророк, який в жалобі, який плаче, але зосередився на своє серце і навів погляд на Бога, пережив цю трансформацію. Дивіться, що далі, з 31-го вірша. Він зараз нібито щось інше говорить. І він каже так, бо не навіки Господь відкидає. До цього, якщо ви прочитаєте перший, другий розділ, там нібито все, пропало, немає шансів. Але він зараз каже, не навіки Господь відкидає. Бо хоч і він засмутить, да, Бог це зробив і Бог наказує, то знову помилує з доброти своєї великої, з нескінченної той любові і милість, яка не вищерпується, так? Бог люблячий, бо він не карає від серця. Це дуже, дуже важливі вірші, друзі. 33-й вірш, дивіться. Бо не від серця він карає. Розумієте, коли Бог 40 років попереджав, це тільки під час Єремії, його служіння. 40 років попереджав. Зупиніться і покайтеся, тому що я змушений буду вас покарати. А от зараз воно відбувалося, так? Ось воно. Бог це зробив. І дуже легко в цей момент сказати, який Бог поганий. Чому Бог дозволив, щоб місто було зруйновано? Чому Бог дозволяє, щоб дітей вбивали? Вмирали з голоду? Дуже легко нам, людям, сказати в цей момент так. Але пророк навів свої погляд на Господа, і він зараз бачить щось інше. Господь відкриває іншу грань свого серця. І дивіться, що він показує. Що Господь не від серця карає. Навіть те, що Господь попереджав спочатку і зробив, це не є його серце. Багато хто не знає Господа особливо, багато хто військовий, з ким я спілкувався, дуже легко можуть просто сказати, а чому Бог допускає, так? Дуже легко звинувачувати Бога в проблемах і в бідах, але Єремія дивиться на серце Бога, і він каже, ні-ні-ні, Бог не такий, що на небесах просто сидить і чекає, а, ну, тому хочу погане зробити, а тому добре зробити. Це не так. Це Бог, який завжди шукав стосунки з людиною. І те, що Єремія бачить, що не від серця карати Бога, від серця Бога що? Любити. Добро. І тому він каже далі, 33-й вірш, і не на раду засмучує дітей людських. Це йому неприємно. Бачите, як міняється картина Бога. Від Бога такого, як, ну Бог же всесильний, чому він допускає? Значить, він не добрий Бог. До зовсім іншої картини. Ні, це теж його засмучує. Йому дуже не подобається допускати це і робити це. А коли хтось, 34-й вірш, а коли хтось бере
під ноги усіх в'язнів країни, чи перекручує право людини перед очима Всевишнього, коли ошукує когось і якісь справи, хіба Господь того не бачить? От тут риторичне, бачите, питання. Він бачить. До цього в своїй скарги, в своїй плачі, в такий біль, що він переживає, Єремія каже: Господи, тобі що, все одно? Чому така біль? Чому ти це допускаєш? Але коли він через Господа дивиться на це, він бачить, що Господь все бачить. Це не уникає його зору теж. Хто щось колись сказав, і воно сталося без Господнього веління. Бачите, що тут йде мова вже про суверенітет Господа. Тобто він вище за все це. Хіба не з уст Всевишнього виходять нещастя і добро? Чому, поки живе людина, нарікає чоловік за кару, за гріхи власні? Дуже такий глибокий тут контент є. Але мені допомогло, я думаю, що це більш зрозуміло буде сказати так, що пророк побачив дві речі в Богу. Бог відкрився, і він побачив дві нові грані, дві нові моменти, два нових аспекти. В першу чергу, він побачив справжню причину безнадії. Справжню причину руйнування Ізраїля, справжню причину того, що відбувалося і відбулося на той момент. І причина – це не був Бог. Дуже легко це сказати, я вже на це наполягав. Але дивіться, він каже, чому, поки живе людина, тобто чому вона скаржиться, чому вона нарікає за кару, за гріхи власні. Чому, іншими словами, чому людина нарікає Господі, коли Господь карає за гріх? Ми дуже чітко це бачимо в останньому розділі, десь забувся, чи в другому, чи в першому. Постійно ми можемо знаходити такі фрази, що Єремія теж каже, що це відбувається за гріхи наші. І це дуже важливо зрозуміти, друзі, що покарання, яке відбувалося тоді, і це випробування, це страшний момент в історії Ізраїля, це не було тому, що Бог сидить на небі. Зараз я хочу пояснити 38-й вірш, бо це дуже важливо. Це не те, що Бог сидів на небі і сказав, зараз Ізраїлю хочу нещастя просто. Цей вірш не можна так трактувати. Хіба з уст Всевишнього виходять нещастя і добро? Тобто це не те, що Бог на небесах стоїть і каже, тобі нещастя, а тобі добро. Це не те, що Бог сидів на небесах і каже, о, Ізраїлю, занадто добре, не знаю, вони там добре живуть собі, треба якесь нещастя, давай їх та в полон, давай їх повбиваємо. Я думаю, що ізраїльський народ дуже добре розумів, коли Єремія каже ці слова, що з уст Всевишнього виходять нещастя і добро, тому що, дивіться, багато років назад, хто хоче трохи більше дослідити, запишіть собі дуже, дуже критичний і важливий розділ, це Левіт, 26 розділ. Де Господь, коли він дає закон, він скаже так, дивись, Ізраїль, ось тобі ставлю перед тобою життя і смерть, благословіння і покарання. Якщо будете слухатись, я вас буду благословляти, тому що я Бог, який люблячий. Але якщо не будете слухатись, я буду вас наказувати. Тобто Господь попереджав. І покарання, і те, що відбувалося з Ізраїлем, і руйнування Ізраїля, і полон, і все інше – це не те, що Бог просто зненацька вирішив це зробити. Це те, що Бог, люблячи, попереджав Ізраїль і сказав, вам треба вибирати. Або ви будете підкорятися мені. Якщо не будете, то будуть наслідки. І руйнування Ізраїля – це наслідок гріха. І нам дуже важливо це зрозуміти. І це перша грань, яка відкривається Бога. Бачите, Бог... Він бачить, що справжня природа безнадії, хаоса, гріха в цьому світі, з яким ми зіткаємось, це не від серця Бога. Це не те, що Бог вирішив, це наслідок людського гріха. Але друге, що він побачив справжнє джерело надії. І справжнє джерело надії – це є Бог. Бачите, ми іноді самі хочемо придумати оце джерело. Ми самі хочемо намалювати, зробити те, за що триматися. Ми самі хочемо намалювати кожен собі свою надію. Але він розуміє тут, що єдиний, хто може дати надію, це Бог.
Єдиний, хто є справжнім джерело надії, це Бог, це не я. Я є справжнім джерело хаосу. Моє серце, воно зруйноване гріхом. І я тільки можу робити те, що примножувати цей гріх. Це коли я обираю свій шлях. І цей шлях, який Ізраїль обрав, і від якого вони не відмовились, і тому Богу повинно було їх наказати таким чином і покарати. Тому правильне та оновлене пізнання Богу є критично важливим для того, щоб міцно триматися надію. Бачите, він переживає надію на особистому рівні, і він починає бачити картину зовсім по-іншому. Він бачить люблячого Бога, якому неприємно все це робити. Але який попереджав і казав, якщо ви не будете підкорятися, я змушений буду це зробити, щоб зупинити гріх, щоб зупинити, іначе не буде ніякої надії. І він розуміє, що тільки Господь, який контролює все, він тільки може дати надію. І вже третій уривок, і третя частина, це кінець цього третього розділу. Коли ми переживаємо на особистому рівні цю надію, і коли ця надія дає мені можливість відкрити Бога більше і пізнати Його більше, Його любов, Його милість, це дає мені правильне послання, правильну проповідь для світу на сьогоднішній день. Тому що ми маємо звіщати цю надію. І ми бачимо, що кінець цього розділу – це звіщання, це покладання на Бога надію, це те, що Він відкрито зараз говорить. Божа присутність зараз, в цьому моменті, посеред страждань, є це рішення для цього світу. Подивіться. 55-й вірш, він каже так: «Я визвав Твоє ім'я, Господи, із глибокої ями». Він там знаходився. Відверто і прямо, да, в глибокій ямі. Душевної, психологічної, духовної, але звідти він позвав ім'я Господнє. І дивіться, почув Ти мій голос. Не затуляй Твого вуха від мого стогону, волання мого. Ти зблизився. Дивіться, надії Бога. Ти зблизився, коли я визвав до тебе, ти сказав, не бійся. Ти боронив, о Господи, справи душі моєї. Ти викупив моє життя. О Господи, ти бачив мою кривду. Розсуди ж мою справу. Ти бачив усю їхню помсту. Усі їхні замисли на мене. Ти чув, о Господи, наругу їхню. Усі їхні замисли на мене, уста противників моїх, витіків їхніх, а цілоденне проти мене. Чи вони сидять, чи встають, глянь, я їхня глумлива пісня. Дивіться, він говорить: Господи, я визвав Твоє ім'я, я підняв свій зір на Тебе. Це оновило моє серце, оновило моє розуміння, хто Ти є. І коли я думав раніше, що Ти десь далеко від цієї ситуації, що Тебе немає, що де Твоя любов, де Твоє терпіння? Як здалося, Бог був там. І дивіться, що Він каже наприкінці: Бог, ти почув мій голос. Ти зблизився. Ти сказав. Ти боронив. Ти викупив. Ти бачив. Ти бачив. Ти чув. Ти тут. Розумієте? Це послання Його присутності. Це послання Його присутності. Того, що Він тут є. І тому він завершує, дивіться, такими словами надії, він каже: відплатиш, Господи, їм нагороду. Да, це несправедливо, це неправильно, і Богу не подобається те, що робиться, те, що Вавилон робив, і Навуходоносор зробив, колись буде відплата за це. Але дивіться, Єремія не бере це в свої руки, каже: я не контролюю це, я віддаю це тобі. Ти даси їм запекле серце, проклін на них твій. Бог розбереться. Ти гонитимеш їх, Господи, у гніві, винищиш їх з-під неба. Ти контролюєш. Ти залишаєшся на своєму троні. Так завершується в п'ятому розділі. Дуже чудова там фраза. Господі, ти там залишаєшся. Ми за наших гріхів зараз переживаємо це. Але ти залишаєшся на твоєму троні. Дивіться, Бог є.
Йос, що він залишає у цьому критичному третьому розділі, де він говорить від себе, і те, що він переживає, його основний меседж, який він має народу віддавати, не забувайте, що його служіння не закінчилось, так? І 40 років він попереджав, але тут це сталося найгірше. І що далі робити? Що йому проповідувати? Про що говорити? Він переживає цю боротьбу надії. Але в кінці він каже, і ось що він звіщає. Він звіщає, знаєте, люди, що? Бог є. Бог чує. Бог плаче. Йому боляче. І він розбереться. Він на своєму престолі, і він є. І я за це тримаюсь. Ні за що інше. Бачите, Єрема перейшов від погляду на себе, на розуміння того, що є суверенний Бог, який все контролює. Що він не втратив владу. І навіть якщо відбувається покарання за гріх і результат, і наслідки гріха, що є і хаос, і безлад, і смерть, Бог не втратив владу. І я можу за це триматися. Не дивлячись на те, як нам важко зараз, друзі, і як трудно. Я хочу, щоб ми взяли сьогодні приклад з цього пророка. Я хочу сказати наступне. Єремія обрав не щоб Єрусалим в той момент, або люди, які там залишились, не щоб вони почули тільки скарги від нього. Не щоб вони просто почули, як все погано. Але щоб вони почули від нього, що в Бозі є надія. І я думаю, що це дуже важливо для нас на сьогоднішній день. Що люди мають почути від нас, що є справжня надія. Не фальшива така надія. Наше послання надії не є послання такого фальшивого сподівання, друзі. Багато хто дивиться на церкву сьогодні, на сьогоднішній день під час війни, або на християн, на капеланів, і дивляться через це. Ну, у вас просто, ви не знаю, там, тішитесь якимось чином. Фальшива якась надія. Не ідея того, що, знаєте, колись буде добре, тому ми маємо терпіти. Але це послання того, що Бог, послухайте, який не причасний до причин мого страждання. Бог, який не причасний до причин мого страждання, це наш наслідок нашого гріха. Він не тільки мене чує, не тільки бачить, не тільки відчуває те, що ми переживаємо, але він сам прийшов у цей світ страждання. Це не Бог, який з неба просто чує, але це Бог, який колись вибрав прийти на цю землю і бути серед нас. І він прийшов в цей світ страждання. І він прийняв людське тіло. І він пережив на собі увесь тягар гріха. Аж до смерті. Бачите, Ісус Христос, колись він став Єремії, який не сів на уламки Єрусалима, але як той, що сів на уламки своєї душі. Тому що він не пережив просто руйнування міста. Він пережив руйнування свого серця. І він колись висів на хресті, Син Божий, сам Бог, який став людиною, він сказав, Боже, чому ти мене залишив? Ісус Христос, він став той людиною, який пережив цю біль. Він максимально пережив це. Він був відкиданий, розділений від батька заради всіх нас. Він не мав цього зробити. Друзі, але це і є наше сподівання надії, це і є наш справжній меседж надії. Це те, що Єремія каже, все погано і дуже важко, але знаєте що? Бог є тут. Бог з нами. Тому що Христос колись прийшов. І я думав ці дні, думав, як гарно для нас, як для християн, тому що Єремія єдине, що міг сказати в кінці цього співу, це колись Господь розбереться. Але ми з вами можемо одне сказати. Господь вже розібрався. І він цю свою лють і гнів не вилив на місто, він вилив на свого Сина Ісуса Христа. І Христос переніс все заради нас. І він ожив. І він переміг смерть. І ми це будемо святкувати. Те, що наш Христос живий. І він чує нас. І він посеред нас. Поки ми переживаємо цей страшні дні, світ хаосу. Тому Христос, коли він відходив від цього світу, він казав своїм учням, я не буду молитись, щоб забрати вас з цього світу. В цьому світі у вас буде скорбота. У вас будуть проблеми. Ми приречені для цього, ми грішники, ми в грішному світі. Але я з вами. І це справжнє послання надії. Не надії того, що все буде добре. Друзі, на жаль, я думаю, що все буде гірше. І це так і є.
в грішному світі все тільки буде гірше. Але у нас є Ісус Христос. Прочитайте колись оцей третій розділ і подумайте, що це Ісус Христос говорить, а не Єремія. І буде щось дивовижне, ви побачите, що цей чоловік скорбот. Наш Спаситель, наш чемпіон Ісус Христос – це людина скорбот. Це людина, яка пережила Божий гнів на себе. Але Він переміг. Він розуміє нас. І справжнє послання надії для цього світу – це не просто якесь сухе, знаєте, ну, Бог дає надію. Треба просто надіятись. Це реальність того, що Христос сьогодні тебе чує, тебе розуміє. Йому боляче, але в ньому є надія. Хотів залишити три таких просто питання для того, щоб подумали для рефлексії, для свого життя на сьогоднішній день, в цей тиждень. В першу чергу, в якій сфері мого життя я сьогодні маю пережити особисто цю трансформацію надії. Я не знаю, хто що сьогодні переживає. Дійсно, загалом, як країна, ми переживаємо спільну таку біль. Але окрім цього, є багато інших проблем – фінансових, здоров'я, можливо, відношення, особисте якісь хвилювання. Я хочу, щоб ви подумали, в якій із цих сфер ви маєте пережити цю особисту трансформацію надії. Почніть там. Візьміть цю біль, цю проблему і зверніться в першу чергу в своє серце. І починайте переживати там справжнє євангельське трансформацію надії. По-друге, яку нову грань або аспект Бога я можу побачити в моїх стражданнях сьогодні? Не витрачайте ці страждання, ці моменти дарма. Бог допускає це як наслідок гріха, але щось дивовижно відбувається. Посеред скорбот і страждань ми можемо стільки цього побачити, як Єремія побачив Бога, справедливого, любячого. Його милість, його любов не закінчується. Це не Бог, який любить покарати, він любить благословляти. Тому що ти можеш побачити сьогодні в своїх стражданнях, в своїй болі стосовно Бога? І що люди більше від мене чують? Єремія обрав для себе не проповідувати, що все погано, що всі вмирають, що нічого справедливого немає, що повсюди корупція. Він обирає звіщувати і проповідувати те, що є надія, є справжня надія. І надія в Бозі. Практикуйте, друзі, присутність Бога щоденно в своєму житті. І це наповнить ваше серце надією. Я думаю, що присутність – це те, що змінило повністю і погляд, і відношення пророка в тих проблемах, в яких він знаходився. І тому так важливо нам щоденно практикувати присутність Христа в нашому житті. Через молитву, через рефлексію, через спів, через поклоніння. Нам треба, щоб Його присутність була реальною в нашому житті, для того, щоб наше серце було більше і більше зміцнено надії. Щоб ми тоді могли сказати, як сказав автор псалма, що я буду покладати на Бога надію. Отже, заклик, друзі, по завершенню. Давайте ми будемо триматися надії, наповнюючи нашу реальність, теперішню реальність нашого життя щоденно присутністю Христа. І таким чином будемо поширювати цю надію для тих, хто страждає навколо нас. В першу чергу для себе і потім для інших. Давайте триматися цієї надії, оновлювати свій погляд Бога, наповнювати Його присутність, наше щоденне життя, реальність зараз і поширювати правильне, зрозуміле послання надії для цього світу. Давайте помолимось. Боже, дякуємо за Твоє Слово і за приклад пророка сьогодні, який допомагає нам проходити через важкі і скорботні дні. Ми не завжди можемо зрозуміти, Господи, все те, що відбувається, все те, що Ти робиш. Але як добре сьогодні, просто як Твоя церква, усвідомлювати і сьогодні проголошувати, Господи, що наша надія не залежить від відповідь цих проблем земних, які ми маємо як наслідок гріха. А що наша надія сьогодні полагається, Господи, на Тебе, на те, що Ти прийшов в цей світ, Ти вирішив саму велику проблему нашого серця. Це прірва між нами і Тебе. І Ти віддав свого Сина, який поніс це покарання, помер
але й воскрес. І Він переміг цю смерть. І це дає нам надію, Господи. Це наша надія сьогодні. Тож хочемо разом триматися непохитно. Це визнання надії в Ісусі Христі. І хочемо поширювати це послання іншим. Допоможи нам, готуючись до святкування Воскресіння Христа, нам звертатися до наших друзів, близьких, знайомих та незнайомих і запрошувати їх, щоб разом проповідувати, щоб разом вони могли побачити цю надію, яка в нас є, Господи. Ти достоїн слави і честі. Наша надія в Тобі. Ми молимось, ми дякуємо Тобі в ім'я Ісуса Христа, нашого Спаса. Амінь.